20 квітня працівники галузі культури сміли дружно взялись до прибирання території колишньої жіночої гімназії. Свого часу у цьому приміщенні функціонували різні навчальні заклади. Нині вже кілька років будівля пустує, тож прибрати навколо неї виявилось незайвим. Сьогодні прекрасна акція за чисте довкілля. Ви залюбки змінили творчий труд на фізичний. До того ж, наш фізичний труд принесе плоди у вигляді окультуреної території, на якій буде працювати прекрасний заклад, ідея якого ще покаже себе і дасть теж плоди. Ми сподіваємося, що спільна робота фізична і інтелектуальна дасть гарні результати. Колектив Смілянської дитячої школи мистецтв в повному складі долучився до роботи, бо до упорядкування території. Працювали дружньо. Тепла погожа днина додавала настрою. Ми з колективом Смілянської школи мистецтв вийшли сьогодні попрацювати на благо нашого міста, на територію бувшого ліцею, яка за декілька років, як його тут немає, прийшла в некрасиве состояние. В результаті нашої плідної праці згадали ми свої суботники, що ми працювали завжди в парку, а тепер ми прямо в центрі міста. Всі працювали дуже гарно, активно, зробили дуже великий об'єм. Ну, а результати нашої праці вже видно. До спільного прибирання долучились працівники міського будинку культури, дитячої школи мистецтв, відділу культури, Смілянського краєзнавчого музею, міського парку культури та відпочинку і також централізованої бібліотечної системи. Сьогодні вся культура, всі заклади вийшли на суботник прибрати. Виляємо, вигрібаємо, вириваємо, наводимо порядок. Нас запросив відділ культури на допомогу, звичайно. Але сьогодні в нас задіяні два колектива. Колектив Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої і колектив Центральної дитячої. Це ті, хто найближче до цієї території, яку ми прибираємо сьогодні. Тому що кожна бібліотека філія має свою прилеглу територію по мікрорайонам, і, звичайно, там працівники свої території прибирають. Я дивилася, там і в Фейсбуці колеги виставляються, і квіти засаджують, і прибирають свої клумби, і прибирають свої території, тому ми вже їх не залучали до цього суботника. Прибравши територію навколо цієї будівлі, це приміщення планують передати міському будинку дитячої та юнацької творчості. Воно буквально декілька років ліцей перебуває на балансі відділу культури. На сьогоднішній день він також у нас на балансі, тому ми всі зібралися привести територію в належний стан. Ви самі бачите, багато сухостою, багато дерев, які треба було позрізати. Ми чекаємо засідання сесії міської ради, підготували рішення. Цей будинок буде передано, ліцей буде передано на будинок дитячої та юнацької творчості, оскільки в нього значення освітнє, і використовувати його в інших якихось цілях ніхто не має права. Тож, остаточне рішення щодо подальшої долі історичної будівлі нині залишається за депутатами Смілянської міської ради. Відповідний проект рішення планують внести в порядок денний чергової сесії, що запланована на 28 квітня.